часом служителі правосуддя стають фігурантами й інших репутаційних скандалів, адже беруть гроші за потрібне рішення, домовляються з підозрюваними або стають частиною масштабних корупційних оборудок. На корупцію піймали голову Верховного суду України Всеволода Князєва. За даними слідства, він через посередника адвоката отримав майже 3 мільйони доларів в обмін на рішення на користь власника фінансової групи «Фінанси та кредит». І це викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Щоб вийти на Князєва, детектив НАБУ отримав спеціальне завдання і працював під прикриттям, а інші збирали докази. І це було непросто, адже спільники прораховували, як будуть поводитись при викритті. Конспірувалися, використовували умовні слова, несправжні прізвища та банківські комірки. Проте тодішнього голову Верховного суду таки вхопили за руку, коли йому передавали другий транш із понад 2,5 мільйонів доларів. Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання. Вже паралельно почала відбуватися передача акумулювання коштів від бізнесмена до адвоката. І уже 19 квітня Верховним судом було ухвалено рішення. Угрупування, так званий бек-офіс, який був пов'язаний з діяльністю Верховного суду, фактично прикривався надання легальних юридичних послуг. Тобто це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а й більшості судів на території України. Всеволод Князєв опинився під вартою. До цього 140 суддів Верховного суду висловили йому недовіру та ухвалили постанову про припинення повноважень голови. А Вища рада правосуддя надала дозвіл на утримання Князєва під вартою. Під час обрання запобіжного заходу екс-очільник Верховного суду запевняв, що гроші у сейфі не його. І називав усю справу помстою та політичним замовленням. До мого робочого кабінету, як і до сейфу, має доступ достатньо велика кількість осіб, бо це публічне місце, публічний кабінет, в тому числі і працівники суду. Дійсно, в цьому сейфі я зберігав і свої особисті гроші, це правда. Також гроші, які попросили мені зберігати мої близькі мені особи, скажімо так. Яка кількість там було грошей, взагалі знайдено, я не знаю, і можу говорити тільки за свої, ті, що належали мені. Всеволод Князєв може вийти під заставу. Спершу йшлося про понад 107 мільйонів гривень, та згодом сума була зменшена до 75 мільйонів. Крім того, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду вирішила повернути більшу частину арештованих у справі коштів. Це майже 130 тисяч доларів та 10 тисяч євро, які детективи знайшли у квартирі Князєва під час обшуку. На думку суду, немає доказів, що ці гроші мають стосунок до провадження. Водночас у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі зауважили, крапки над «і» скоро будуть розставлені, адже досудове розслідування на фінішній прямій. Воно перебуває на завершальній стадії. Я думаю, що на початку вересня місяця ми вже завершимо слідство. Конкретно в цьому епізоді, де повідомлено про підозру і колишньому голові, і його спільнику. Потрібно посилити відповідальність суддів за порушення закону. Так відреагував президент Володимир Зеленський на справу Князєва, зауваживши, що такі ситуації в судовій системі вимагають жорсткіших вимог до суддів. Отже, пропозиції посилити кримінальну відповідальність за корупційні правопорушення в сфері правосуддя, і щоб це було відчутно, від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Наступне. Мають бути перевірки доброчесності суддів і не лише перед призначенням на посаду. Час може, на жаль, змінювати людей, щодо яких на початку роботи в судах був позитивний висновок. І вважаю, що варто перевіряти, в тому числі, з використанням детектора брехні. Зазначу, що стати суддею непросто. Насамперед, для цього потрібно мати
Вік від 25 років, вищу юридичну освіту і мінімум 3 роки стажу в галузі права. Проживати в Україні не менш як 10 років та володіти державною мовою. Це умови, які тільки дадуть можливість подати до Вищої кваліфікаційної комісії суддів заяву для участі у доборі. ВККС на основі поданих документів має перевірити, чи відповідають заявники вимогам до кандидата на посаду судді. Якщо відповідь позитивна, претенденти можуть скласти відбірковий іспит. І це початок шляху до суддівської мантії. Припустимо, іспит вже позаду. Це означає, що на особу чекає спеціальна перевірка згідно з законодавством про запобігання корупції. Наступна сходинка – це спеціальна підготовка і отримання свідоцтва на підтвердження. Коли і цей етап позаду, нарешті можна скласти кваліфікаційний іспит та дізнатися про результати. Далі Вища кваліфікаційна комісія суддів проводить конкурс на заміщення вакансій на основі рейтингу кандидатів та надає свої рекомендації щодо призначення на посаду судді. Їх розглядає Вища рада правосуддя. Вона ж ухвалює рішення щодо кандидата на посаду судді і вносить подання про призначення. І нарешті завершальна стадія – це указ президента України про призначення на посаду. Можливо, подолання такого складного шляху і створює у деяких суддів ілюзію безкарності. Мовляв, посада є, тепер можна вершити долі і брати хабарі. Проте це оманливо. Так, у березні Вищий антикорупційний суд виніс вирок колишній судді Кіровського суду Дніпра, яка обіцяла за 30 тисяч доларів відмазати від відповідальності підозрюваних у шахрайстві. Наталію Овчаренко разом із спільником, нині покійним Олегом Ходасевичем, затримали ще у 2017-му. Згодом вона намагалася вручити хабар тодішньому керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому за закриття провадження. Та підкуповувала лікарку, яка начебто підробляла для Овчаренко листи непрацездатності. Потім ці документи використовувала, щоб зірвати у Вищій раді правосуддя розгляд питання про своє звільнення. Попри всі намагання уникнути покарання цьогоріч, Овчаренко присудили 10 років позбавлення волі.